Арт-місто – спроба перша. Що за два дні встигли побачити і зрозуміти наші журналісти? Дивіться далі. Арт-місто! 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 Головна ідея фестивалю «Арт-місто» – довести, що свято можна створити своїми силами. За словами організаторів, кожний відвідувач мав змогу спробувати себе у будь-якому творчому прояві. А саме дійство – це осередок вираження вільних думок, розвитку особистості та втілення мрію життя. По суті, в основі фестивалю лежить ідея завлечь людей к участию, завлечь людей к творчеству, а не просто выставить, например, картины или поставить сцену с музыкой, то, конечно, основной результат, который мы ждем, это определенные отзывы, что люди действительно участвовали, люди попробовали что-то сделать своими руками, что-то нарисовать, и надеемся, что им это очень понравится, и что это станет какой-то отправной точкой, чтобы они дальше раскрывали свой талант. На території фестивалю створили декілька цікавих локацій. Учасники мали змогу взяти участь у різноманітних майстер-класах і спробувати щось нове. Ковальське художнє гончарне мистецтво – це лише частина пропозиції від арт-міста. Немножко тепла від вогня, немножко душевно тепла, ну, немножко вміння, виходить ось така штука. Хто підходить, хоче допомогти, ми об'єднуємося і творимо вместе. Мені здається, процес творчества – це найкращий процес виразити любов і позитивне відношення до світу. Осередок розвитку себе – це нова ідея організаторів, яка ідеально перегукується з концепцією фестивалю. В одному місці вони зібрали засоби для покращення як фізичного, так і духовного. Як без книг на такому культурному мероприятті? Тому у нас тут вот для всіх прийшовших дніпропетровців і гостей міста читальний зал на піску. Для буккросінг приходять, було об'явлено організаторами, ми об этом говорили, можна прийти з книгами поміняти, пожалуйста, книги свої оставити, взяти книги, або просто взяти і прийти потім к нам в бібліотеку поміняти книги і ознайомитися з нашими новинками. У нас дуже багато літератури, нової, сучасної, інтересної. Розвиток себе передбачає і духовне, і фізичне, а за нього взялися майстри різних видів спорту, як звичних, так і більш екстравагантних, екзотичних та екстремальних. Sets off an unsuspecting herd, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance. And no one even knew it was really only you. And now you steal away, take him out today. Nice work you did. Попри гарну ідею та багато зусиль, чогось першому фестивалю все ж таки не вистачило. Гості арт-міста певні, замало було реклами та попередньої інформації. Мало всього. Так. Вже фестиваль так провалився. Ми сподіваємося, що це перший рік. Це ж, мабуть, ежегодний буде. Так, це перший рік. Це вже пробний, вони все там розкачуються. Я думаю, в наступному році і через рік все буде краще і краще. Удачі їм. Можливо, не вистачило якоїсь реклами, тому що людей було не так багато. Якщо перший день фестиваля какой-то поток еще был, то сегодня уже, конечно, у нас тут достаточно тихо. Вот. Ну, в основном, зато отличные ребята-организаторы, на самом деле, очень приятные люди. Хороші майстра. Найбільшу аудиторію вдалося зібрати музичним виконавцям, які долучилися до фестивалю «Арт-місто». Хоча і це стосується більшою мірою хедлайнерів. Молоді ж колективи біля сцени збирали не більше десятка завзятих шанувальників. Ну, плюси в тому, що... Вот... Стас, я хочу від тебе піти! Боже мій, все, мисля прийшла. А що ви мене спрашували, Маша? А от головну ідею заходу, як нам здалося, організаторам поки що не вдалося донести вповні. Проте ми бажаємо арт-місту успіхів і впевнені. Наступного року воно буде успішним.